Стандарти BBC стали еталоном журналістської діяльності по всьому світу. Ця корпорація – приклад для популярних ЗМІ планети. Саме ж британська телерадіомовна компанія почала свою діяльність в цей день у 1922 році. Керуючий орган корпорації – BBC Trust. Однак в її установчих документах зазначено, що компанія незалежна від стороннього впливу і підзвітна тільки перед глядачами і слухачами. Основний девіз компанії – інформувати, навчати і розважати. 18 квітня 1930 року диктор BBC зробив цікаву заяву. Він оголосив, що сьогодні абсолютно немає новин, про які можна розповісти слухачеві. А замість новин в ефірі радіо весь день грала фортепіанна музика. BBC – не державна телерадіокомпанія. Незважаючи на це, на ній немає реклами. Як же існує компанія? Все просто – на кошти англійців. Незважаючи на ряд претензій до їх продукту, BBC залишається улюбленцем глядачів серед світових ЗМІ. I would be surprised if they do. Pardon me.